Поліцейські підрозділи переведені на посилений режим несення служби. Всі відкликані з відпусток, ті, що хворіють, вони перебувають на лікарняному. Всі поліцейські зараз в строю, будуть виконувати функціональні обов'язки згідно закону, будуть чітко перевіряти дотримання санітарно епідемічних правил, встановлених кабінетом міністрів, органами державної влади на місцях та органами місцевого самоврядування. У нас є окремі обмеження, які будуть перевіряти поліцейські. Якщо люди будуть нас не слухати, ми будемо притягувати їх до адміністративної відповідальності, а також у випадку ускладнення ситуації до кримінальної відповідальності згідно цього нового закону. Громадяни, які не будуть дотримувати санітарно епідемічних правил під час карантину, можуть притягнутись до адміністративної відповідальності, де штраф становить від 17 до 34 тисяч гривень. Посадові особи згідно статті Кодексу про адміністративні пропорушення за такі порушення будуть нести важчу відповідальність це штраф від 34 до 72 тисяч гривень. У випадку, якщо такі порушення потягнуть за собою зараження інших людей коронавірусом, це вже буде кримінальна відповідальність згідно статті 325 кримінального кодексу України. Згідно цієї статті, найтяжча відповідальність це до 8 років позбавлення волі.